Унікальна архітектура та дизайн оригінальна авторська експозиція, яка відтворює атмосферу ХХ століття, далеко не єдині цінності музею Миколи Островського. Заклад служить платформою для пошуку та встановлення історичної правди, відтворення об'єктивної історичної реальності, розвінчування міфів, проведення історичних паралелей. Також музей розповідає про силу особистості Миколи Островського, який є прикладом для людей з особливими потребами. Ідея розробки концепції, розвитку музею назріла сама собою. Створити сучасний наук. Музейний продукт здатний максимально задовольнити вимоги сьогодення, сформувати музей нового типу, який пропонує нове бачення та осмислення подій ХХ століття. Очікувані результати виконання концепції, запропонованої самими музейниками. Вони планують провести часткову реекспозицію, а також хочуть змінити літературно-меморіальний профіль закладу на історичний. Оскільки його діяльність вже давно вийшла за рамки тематики Островського, пропонують змінити і назву серед пропозицій, які є на сьогодні. Музей історії ХХ століття, музей ідеології ХХ століття або ж музей тоталітаризму поки що зі своїми ідеями працівники закладу ознайомили колег із закладів культури та керівництво області. Надалі планують винести концепцію на обговорення широкого загалу за допомогою інтернету та соцмереж. Тому просять громадськість ділитися своїми думками та пропозиціями.